Ще кілька років тому ми майже нічого не знали про волонтерство. Тепер майже у кожного з нас є знайомий волонтер. Час такий, багато хто потребує допомоги. Інколи волонтерами стають не окремі люди, а цілі колективи. Сьогодні йдеться саме про такі. Для викладачів та учнів Миколаївського муніципального колегіуму за останні 3 роки допомога іншим стала стилем життя. Це війшло у кожноденне життя наших учнів. Ми навіть не чекали, наскільки серйозно сприймаються учні і батьки. А розпочалося десь роки 2, коли трошки було десь в якійсь морі модним. Значить, ми першими тут 1 вересня провели замість квітів, ми подарунок, допомогу військовим. Ми відмовилися і вже практично 3 роки ми квіти на 1 вересня тільки за рідким винятком, вже нема такого масово. Це сформувало вже в батьків відношення до цього, дітей до цього. Така робота, каже Сергій Січко, один з напрямків громадянського виховання – формування патріотизму в підростаючому поколінні. Потужний волонтерський рух в школі почався зі знайомства 79-ю бригадою. Сталося це приблизно 2,5 роки тому. Я пам'ятаю, ми для 79-ї бригади ми закупили цілий ряд обладнання, передавали в військовій частині. Навіть дійшли до того, що електропіли ми закупали для них, тому що тоді було це 2 роки, це було проблемою. Сьогодні, може, краще у військових, може, десь і держава більше уділяє цьому уваги. А потім юні волонтери завітали до військового госпіталю. Коли ми перший раз пішли і побачили військових, там близько 200 було, ми коли зайшли в палати і почали спілкуватися, я особисто там сам був з дітьми і з завучем, виникла громадна така мотивація допомогти. Не було в палаті елементарно, значить, є їжа, їм приносять, а нема холодильників. Ми вийшли зразу з пропозиції, підняли у місті Миколаєві, є тут АТО, крупний магазин, центр. Ми вийшли на керівництво в Дніпропетровське, закупили 3 холодильника, зразу завезли їм. Зараз ми допомагаємо вже і через наших батьків, допомагаємо і продуктами, і особливо овочами. В колегіумі існує творчий колектив. Талановиті діти виступають не лише на шкільній сцені, гастролюють півднем України. Звісно, розважають і пацієнтів госпіталя. Пораненим бійцям для одужання потрібні не лише ліки. Увага і теплі слова теж зараховуються. Ми дуже часто влаштовуємо концерти для бійців АТО у у Одесі, ми їздили до госпіталю, до поранених бійців. Для Каріне трагедія на Сході ближче, ніж для інших вихованців навчального закладу. 2 роки тому вона разом з батьками приїхала з Маріуполю. У мене залишилось там багато друзів, багато знайомих, мої вчителі, мої однокласники. І мені дуже страшно, коли я їм дзвоню, вони не беруть трубку. Чи коли я намагаюсь якось взагалі з ними поспілкуватися, потім вони мені дзвонять і кажуть, що тут просто страшно, тому що вони хочуть жити в Україні. Я коли там жила, я дуже часто бачила, як люди йдуть з українськими флагами і вішають їх на своїх балконах, це звична справа там була. І коли мені кажуть, що там не всі патріоти, я з цим дуже не згодна. Колектив колегіуму не просто збирає гуманітарну допомогу воїнам АТО. Заступник директора з наукової роботи Оксана Денисенко і сама їздить до наших хлопців на передову. Там багато її учнів, і вона за них хвилюється. Ми дуже хвилювались, але коли ми почули ці правдиві історії, що відбувалось в квітні 14-го, в травні 14-го і страшний липень 14-го, то безумовно ми вже відчували свою власну відповідальність за те, що відбувається в країні. Волонтерство – це не займатися. Волонтерство – це спосіб життя. Ми побігли в шпиталь наш і, звичайно, ми почали з того, що доглядали за бійцями. Там у госпіталі познайомилась з тоді ще військовослужбовцем 79-ї бригади Олександром Жолодем. Тепер він заступник обласного воєнкома. Втім, хлопців на передовій не забуває. Періодично їздить до них з гуманітаркою. Він перший
запропонував, оскільки у нас 1700 дітей і є можливість, і батьки у нас небайдужі, і діти небайдужі, ми вирішили, як в американській армії, один боєць, одна посилка. І ми пропонували і місто, і області нас підтримати. Одне діло, коли ти передаєш, а інше діло, коли ти набираєш свого учня по телефону, який командир бригади, і питаєш, скільки в тебе бійців, він каже, 160. Приходиш на батьківські збори і кажеш, нам треба 160 посилок. Батьки дуже відгукувалися. Потім нам треба 160 спальників. І це окрема історія, як ми тестували ці спальники. Були дуже великі морози, ви пам'ятаєте, це 14-15 рік. І ми виходили на двір, брали 3-4 види спальників, тому що треба було 90 закупити. А це батьківські кошти, і ми відповідаємо за це. Ну, добровольці батьки здавали кошти. І ми по годині сиділи в цих спальниках серед двора шкільного для того, щоб провести тестування. Ну, низький уклін нашим батькам, низький уклін дітям, низький уклін вчителям. Це не просто принести, щоб галочку поставили. Вони настільки піклуються про дітей, настільки теплі листи, настільки вони переживають, приходять, перевіряють, що ми там поклали в ці пакунки, докладають. І, безумовно, ми були дуже схвильовані, що роблять наші бійці на передовій у вільний час. І ми започаткували ще в 2014 році акція «Книга бійцю». Ну, завдяки Олександру Жолодю, який нам підказував постійно, він же ж тримає зв'язок, що потрібно, то ми намагалися такі речі, які дійсно могли би наших бійців підтримати, зігріти. І ще я багато разів наголошую, що ми не допомагаємо їм, тому що їм допомагає, ну, їх, про них піклується держава. Ми показуємо їм підтримку, що тут, в тилу, є люди, які їх підтримують, є люди, які їх чекають, є люди, які про них дбають, і це морально більше. Вихованців колегіуму не треба примушувати брати участь у волонтерських акціях. Вони охоче відгукуються на всі ініціативи дорослих. Інколи і самі щось вигадують, тоді вже вчителі допомагають з організацією. Ми посилаємо дуже багато подарунків чи інших речей для них. Це дуже важливо, як і моральна підтримка, так і духовна, і речова. Так ось, якщо ти намалював малюнок і відправив їм, ну, вони можуть це як оберег сприйняти. Чи листа дуже з теплими словами. Я, наприклад, відправив чай та печиво. Під час однієї з поїздок Оксана Денисенко потрапила до маріупольського інтернату для сиріт. Так з'явився ще один напрямок волонтерської роботи, до якого залюбки приєдналися і миколаївські діти. Всі діти між собою рівні і всі повинні отримувати радість, задоволення. Мені дарять дорогі подарки, я дуже цьому радий. У мене є батьки і це добре, але у деяких дітей нема батьків і нема кому подарити їм подарки, дати нові речі або пожаліти їх, коли у них важка година. Тому треба їм хоч би чимось допомагати, якщо у тебе є щось непотрібне або навіть потрібне. Бо всі діти між собою рівні, всі люди між собою рівні. Я теж, як Максим, люблю допомагати дітям, тому що я розумію, що всі діти рівні та всі потребують уваги та допомоги, коли у них скрутна хвилина. Я здавав речі, з яких я вже виріс, тому що я розумію, що їм може бути сумно, їм може бути холодно. Та я розумію, що всі діти повинні бути у достатку, тому що є діти, у яких немає батьків, є діти, яким потрібна допомога, коли у них скрутна хвилина. Така робота продовжуватиметься, доки в Україні триватиме конфлікт. Та й по його завершенні, впевнені в колегіумі, дружба з військовими не припиниться, як і шефство над маріупольським інтернатом. Муніципальний колегіум – не єдиний заклад, де в якості волонтерів виступає весь колектив. Загальноосвітня школа номер 51 також приєдналася до волонтерського руху. Власне, сталося це давно. Колектив дружить з ветеранами Другої світової, ветеранами Афганістану, а тепер ще й з учасниками АТО. Ми зразу співпрацювали
з нашими воїнами, які знаходились в госпіталі. Безпосередньо класи так ненавязчиво ходили і надавали допомогу по можливості ту, що вони могли це зробити. Вони бачили, відчували. Якщо це були якісь свята, то йшли діти, надавали концерт, менше робили малюнки. Діти такі творчі, і діти завжди, тільки подаєш ініціативу, вони завжди її підхватують. В розрізі воєнно-патріотичного виховання у нас є такий напрямок, який ми намагаємося дітей організувати на таку діяльність, як робити добро. Ось так розпочинається. Саме головне, що ця робота повинна бути системною. І щоб ця робота була не вилучена від кого і комусь дали, а щоб всі ці дії ми зробили самі. Тобто всі учасники навчально-виховного процесу – це діти, батьки і вчителі. І ось таким чином разом ми направляємо наших дітей робити для інших добро. Діти тут охоче збирають речі, їжу та багато чого іншого для хлопців на передову. І не вважають це примусовою роботою. Добре розуміють, що це маленька частка того, що всі ми мали поробити для наших захисників. Ми приймали участь, запали серця у солдата і шили серця плюшеві до солдатів. І потім відправляли куди? Так, до так, ЗНО? Так, да. Молодці. Скажи, будь ласка, от як ти вважаєш, волонтерство – це важливо? Так, я можу сказати, що волонтерство – це патріотизм, адже патріотизм – це не тільки слово, а дія кожного з нас. Волонтерство для нашої школи – це прояв благодійності і прояв патріотизму і любові до нашої країни. У цьому всьому нам багато хто допомагає. Батьківська громада, старостат і взагалі усі учні. Влаштовуємо благодійні заходи, різноманітні акції, кошти від якого використовуються на допомогу бійцям АТО та у багато чому іншому. Нещодавно наша школа та усі, ну, взагалі усі, хто має до неї відношення, зробили велику ярмарку, за кошти від якого ми подарували медичній роті 79-ї аеромобільної бригади бойлер, а також виділили деяку суму грошей на закупівлю труб для ремонту. У вчителів, розповідає Аліна, свій фронт робіт. Взагалі весь наш вчительський колектив зібрав 6,5 тисяч гривень, за які школа придбала засоби особистої гігієни безпосередньо для воїнів АТО. Волонтерам бути зовсім не важко. Головне – розуміти, окремо кожен з нас може зробити небагато. І тільки разом ми сила. Саме за таким принципом і живуть герої сьогоднішньої програми.